Новинами з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Ми продовжуємо боронити свободу та незалежність нашої країни, кожен на своєму фронті. Далі про головні події на цю годину. 36-річний чоловік загинув, 12-річний хлопчик дістав поранення. Ворог здійснив масовану атаку на Дніпропетровщину. Вгатив одразу по трьох районах, повідомили у обласній військовій адміністрації. На Криворіжжі під обстріл потрапили дві громади. По Апостолівській окупанти вдарили з урагану. Через отримані у власному будинку поранення помер місцевий житель. Понівечені також газогін та електромережі. У Зеленодольській громаді орки знищили магазин та кафе у центрі села Велика Костромка. Люди не постраждали. Обстріляли рашисти і Нікополь. Випустили 10 снарядів зі ствольної артилерії. Пошкоджено зо два десятки багатоповерхівок, 10 магазинів та установ. Ворожі снаряди також поцілили по школі, банку, автобусній зупинці. Внаслідок обстрілу сталася пожежа в житловому будинку, але рятувальники приборкали полум'я. Синельниківський район був обстріляний з РСЗВ «Торнадо-С». У селі Преображенка міжміської громади поранено хлопчика, у нього ураження ніг. Зараз він прооперований та знаходиться у лікарні. У Великомихайлівській громаді Синельниківського району пошкоджено склади сільгоспідприємства, обійшлось без постраждалих. Буде багато бавовни. Волонтер та шоумен Сергій Притула повідомив, куди витратили гроші, зібрані українцями на Байрактар. Нарешті цей день настав. Ми купили супутник. Нагадаємо, у червні він разом з українським блогером Ігорем Лаченковим відкрили збір коштів на купівлю безпілотників. Лише за три дні український народ зібрав 600 мільйонів гривень. Зворушена солідарністю і рішучістю українців, компанія-виробник «Байкар» вирішила безкоштовно передати ЗСУ потрібні їм бойові пташки. Притула зазначив, придбаний супутник надасть доступ до бази даних супутникових знімків компанії ISAI більш ніж на рік. А значить, українська армія отримуватиме супутникові знімки високої якості і оперативно плануватиме операції. Українці, ви космос. Ми купили супутник. Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії ISAI. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато. Крути педалі допоможе ЗСУ та захисникам Азовсталі. У Києві відбудеться благодійний велопробіг ДСНС «Fireway» на підтримку українських вояків та військовополонених героїв. До заходу запрошують долучитися всіх охочих. Вартість реєстрації – 500 гривень. Отримані від учасників кошти передадуть на потреби ЗСУ. Буде можливість задонатити чи пожертвувати кошти у благодійну скриньку на фініші акції. А переможці велопробігу отримають пам'ятні медалі. Якщо у вас немає свого двоколісного, можна заповнити онлайн-форму та орендувати його. Велопробіг відбудеться 20 серпня, збір та реєстрація учасників – з 9, старт – о 10. Подробиці учасникам повідомлять після онлайн-реєстрації на сайті bikedaykyiv.org.ua. Повномасштабне російське вторгнення зруйнувало не лише долі мільйонів українців, воно нанесло непоправної шкоди і братам нашим меншим. У Гаазі відкриють виставку, присвячену тваринам на війні в Україні. Організовує її український гуманістичний рух «Your Animals». Найпотужніші кадри, жахливі та зворушливі історії тварин, що страждають від російської агресії. Про це йтиметься на виставці «Animals and War in Ukraine» – «Тварини і війна в Україні». Стартує вона 20 серпня і триватиме 10 днів до 30 серпня. Організатори кажуть, через виставку прагнуть докричатися до світу про російські злочини та щоб вони обов'язково були покарані. Рентген за 10 хвилин. З такою швидкістю тепер працюють у лікарнях Дніпропетровщини. Все завдяки сучасному обладнанню, яке закупили цьогоріч для медзакладів області. Майже 120 одиниць. На сучасному цифровому рентгенографі вже обстежують маленьких пацієнтів і в одній з дніпровських лікарень. Як він працює, дивіться далі. Темна лабораторія, де лікарі вручну проявляють плівки – це рентген-кабінет минулого. Зараз обстеження робить ось цей прилад. Натискання на кнопку – 3 секунди і знімок готовий. Далі його обробляють і результат на екрані комп'ютера. Дуже висока якість зображення. Настільки висока, що коли дивишся на ці рентгенограми, які ми виконуємо, перехоплює подих.
наскільки опрацьовані кожна деталь, кожна судинка, кожна кісткова балочка, пацієнти отримують значно нижчу дозу променевого навантаження. Це дуже важливо, особливо в педіатрії. Крім того, ми маємо такий значний помітний виграш в часі. Раніше на всю процедуру лікарі витрачали хвилин 40, зараз – до 10, залежно від віку дитини. І через таку швидкість можна приймати удвічі більше пацієнтів. Дніпрянка Юлія привела на обстеження свого 7-річного сина. Кирило займається футболом, тож треба перевірити спину. Раніше це було дуже довго. І, по-друге, це було не так швидко, як зараз. Зараз вже зробили, ти вже можеш побачити якийсь, вже відразу можу проконсультувати і сказати якусь відповідь, щоб, наприклад, матуся не хвилювалася за дитину. Якщо є якісь проблеми, звісно, відразу можна їх вирішити. Сучасне медобладнання отримали лікарні по області. Більше 20 закладів – це і обласні заклади, заклади міські і навіть районні лікарні. Міста Кам'янське, Павлоград, Синельниково, Кривий Ріг, Дніпро. У 2022 році вже ми придбали обладнання більш ніж на 41 мільйон гривень. Це кошти обласного бюджету. Окрім рентгенографів, для лікарень області закупили апарати ШВЛ та ультразвукової діагностики, інкубатори для новонароджених. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Наркотиків на 12 мільйонів гривень. На Дніпропетровщині поліціянти викрили злочинців, які займалися збутом заборонених речовин в особливо великих розмірах. У складі угруповання були мешканці різних областей. Наразі встановлено 7. Це жителі Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Запоріжжя та Кропивницького. Кожен відповідав за налагодження каналів збуту оптових партій на своїй території. Аби затримати підозрюваних, провели спецоперацію, в якій задіяли понад 400 співробітників різних підрозділів. Вони провели 62 обшуки і вилучили 50 кілограмів канабісу та 7 кілограмів метамфетаміну. За попередніми підрахунками, за цінами чорного ринку, вартість вилучених наркотиків та психотропів – понад 12,5 мільйонів гривень. Лідеру злочинної організації, 37-річному мешканцю міста Дніпра, а також 4 членам організації затримано порядку статті 208 та оголошено про підозру. Ще 2 членів організації оголошено у розшук. Мистецтво надихає. Українська художниця прикрашає протитанкові їжаки народними візерунками. Малює на них яскраві квіти петриківським розписом. Київська художниця Варвара Логвин поділилася відео з підписниками на своїй сторінці у Фейсбук і додала: «Розписую протитанкові їжаки, бо хочу, щоб наша українська культура звучала голосно, сучасно, актуально та обов'язково життєрадісно. Особливо в час прискіпливої уваги світу до України». А ще у столиці до Дня Незалежності України створили новий квітник і присвятили його Байрактару. Помилуватися залізним птахом з квітів кияни та гості міста можуть в Оболонському районі на розв'язці проспекту Степана Бандери і вулиці Богатирської. Для створення композиції на площі 265 квадратних метрів висадили понад 24 тисячі квітів. Загалом, кажуть у київській мерії, подібна композиція до Дня Незалежності має з'явитися у кожному районі столиці. Для цього планують використати 200 тисяч. І ще одна чудова новина до 31-ї річниці Незалежності України. «Укрпошта» випустить блок марку «Вільні, незалежні, непереможні» і конверт. Ескіз зробив художник Антон Хрупін. Це перший такий випуск під час війни. Про ексклюзив у своєму телеграм-каналі повідомив генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський. Він зазначив, це не просто марка, а ще й нагадування усьому світові, як дорого коштує людська свобода. Адже 24 серпня буде 6 місяців з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тираж марки обмежений – 1 мільйон примірників. За деталями випуску нової марки слідкуйте на сайті «Укрпошти». На цьому в мене все. Бережіть себе, вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Слава Україні!